Всім привіт, друзі! Ради, як завжди, вітати вас у цій порі. З вами, як завжди, зараз я, Богдан Буткевич, і цікаві розмови з важливими людьми та важливі з цікавими. Ну і сьогодні настав час поговорити з людиною, яка, я знаю, по відгуках вам давно вже полюбилася, тому що, насправді, я особисто бачу свою місію в тому, щоб ми нарешті знайомились з справжніми експертами, з людьми, які дійсно можуть, знаєте, за повним правом називатися словом аналітик, а не оцею, знаєте, шелупонню, який зазвичай так званий єдиний телемарафон видає в якості експертів. А зараз буде людина, яка займається аналітичною діяльністю, що стосується військових дій, бойових дій, ще з 14-го року. Людина, яка за фахом аналітик, аналітик даних. І це ніхто інший, як провідний, знову ж таки, аналітик Осінтер міжнародної волонтерської спільноти «Інформнапалм» Антон Павлушко. Добрий день, пане Антоне. Чи ти мене чуєш? Доброго дня. Привіт. Я тебе чую. Супер. Ну тоді давай, власне, і приступимо, як говориться. Да, нус, знімайте бурнус. Отже, питання номер один, найголовніше, ми постійно з тобою обговорюємо в різноманітних ефірах це питання, але ну, зараз воно набуло великої, знову, скажімо так, гостроти. Після, на мій погляд, дещо таких непродуманих, в певному сенсі, заяв пані Урсули фон дер Ляєн, яка насправді є великим другом українського народу, їй величезне дякую. Але про що йде мова, думаю, всі чули. Кілька днів тому пані Урсула, виступаючи, взагалі прекрасний був виступ, який був якраз таки присвячений тому, що враховуючи, скільки вже українців, на жаль, там постраждали, загинуло в цій війні, Росія має понести відповідальність, там мова йшла про трибунал і так далі. Але в цій своїй промові вона використала одну таку цифру, коли вона заявила, що нібито на війні загинуло вже понад 100 тисяч українських офіцерів. Ця цифра, звісно, викликала шок у багатьох в Україні. Зразу по зрадофільських групах і не дуже розумних понеслося: «Все, наших уже 100 тисяч вбитих, капець!» От. Насправді це, звичайно, абсолютно не так. Ну і головне, що буквально цей твіт був потертий буквально через пару хвилин. Одразу потім самі ж представники там департаменту відповідно ЄС пояснили, що мова зовсім не йде про те, що 100 тисяч загиблих. Мова йде про 100 тисяч сукупних втрат. От, а це насправді мова йде не тільки про вбитих, мова йде далеко не тільки про вбитих, мова йде про поранених, тому що, знову ж таки, давайте не забувати, що у нас в Україні поранених, згідно з даних міжнародних різноманітних організацій, десь на одного нашого, на жаль, вбитого солдата приходиться 5-6, може навіть трошки більше поранених. Тобто у нас досить непоганий рівень медицини. Тому, відповідно, 100 тисяч – це загиблі і поранені, а не як ті тільки одні загиблі. Коротше, давай спробуємо. Ну, я, звичайно, не хочу займатися дешевим хайпом, намагатися вирахувати, скільки ж у нас там втрат. Я навіть не планую це робити. Тому що Генштаб правильно сказав одразу, що це закрита інформація, під час війни вона не обговорюється. Але все ж таки, я би тебе попросив, якщо можна, як аналітика, я сорі за такий вступ, але просто далі тобі слово вже передам остаточно. Так от, щоб ти проаналізував взагалі, звідки взялася цифра, напевно, зі слов Маркуса Мілі і так далі. Ну і от це от все, для того, щоб ще раз і ще раз розвіяти, раптом хтось у нас вирішив, що у нас вже 100 тисяч загиблих, щоб вони послухали розумну людину і зрозуміли, що це не так. Коротше, тобі слово. Ну, дійсно важке питання. Ну, давайте спочатку скажемо, що дійсно Урсула повністю помилилася. Вона не має взагалі жодного стосунку до армії. Хоча, здається, вона колись навіть була міністром оборони. Була, примерки. Але була, так, і ще, ну от я ж кажу, ти сам зазначив, що при Меркель, тобто це ще не факт, що це гарно, скажімо так. Так от, я думаю, що в принципі вона не має жодного взагалі відношення саме до цієї цифри. Хтось з аналітиків їй це там десь написав, хтось з аналітиків там десь щось погуглив, вивалились ці слова, які сказав американський, це генерал Міллі. Він так само їх звідкись взяв, тобто може вони там десь щось спілкувалися, десь хтось щось ляпнув про 100 тисяч, от потім солдатів або там військових, або цивільних, або українців замінили потім на офіцерів, труднощі перекладу з німецької на англійську, з англійської там на українську і тому подібне. Ну і от якось воно там десь щось отак пройшло. Ну можливо навіть вони просто сплутали, що там українців з росіянами, тому що зараз якраз по росіянах ми будемо наближатися до цих 100 тисяч. І потім оце так понеслось. Ну, я просто думаю, що просто може в кулуарах деяким з наших там очільників чи чиновників треба менше базікати про якісь втрати, щоб потім якийсь там західний аналітик чи чиновник це отак щось з дуру не сказав, сплутавши буквально все. Тому що потім, звичайно, що
Навіть якщо от вони зараз видалили цей твіт, а потім починається цей ефект Стрейзен, коли вже росіяни одразу за це вчепилися, і потім ходи доводь, значить, скільки там насправді втрат. І потім у нас, звичайно, підключаються наші доморощені так само аналітики, ну, точніше, не аналітики, а от я вже там не знаю, хто з них має офіційний статус, але там деякі радники президента, вчора вже так само один виліз і почав розказувати там про з його боку, які втрати там. Теж так само може бути, що він десь щось чув, щось там переповів, просто що хто тебе дьоргає за язик взагалі щось сказати, розумієте? Але всім хочеться хайпувати, особливо коли такі, знаєте, локальні українські політичні селебрітіс приходять до своїх там колишніх російських медійних кумирів, там на кшталт якоїсь Латиніної чи ще якогось там блогера, чи в дощ попали нарешті. От, і починають, звичайно, там блищати своїми знаннями, десь щось чув і починають видувати. Ну, це, знаєте, перегиби на містах, як то кажуть, ну, вони в нас бувають. Тобто, з інформаційної точки зору, я думаю, що про наші втрати, особливо з точки зору військових, ми дізнаємося після війни, і це дуже правильно. Але, друже, от вибач, я сорі, що тебе переб'ю, просто мене до глибини душі просто вибісило те, що знову на авансцену виходять оці балакучі голови Офісу Президента, люди без будь-якої вообще відповідальності, без посад, непонятні якісь товариші типу Подоляков і Арістович, які дозволяють собі після того, як наш Генштаб одразу заявив, що це закрита інформація, ну і ецетера, вони дозволяють собі виходити в ефір свого ручного телемарафону і давати якісь цифри втрат. Ну, цифри, я маю на увазі. Я просто не розумію. Ну, от, чесно, в мене просто вже зла не вистачає про це говорити. Ну, тобто, от для чого? Ні, я розумію, що це, вони, напевно, думають, що це антипропагандистська боротьба, що, значить, опять Арістович, що ти сказали, ті подоляк всі будуть посилатися і не вірити цифру 100 тисяч, що їх спеціально використовують, як медіа такі, от, значить, типу, вкид і так далі. Але, ну, камон, от ми зараз говоримо про якусь медіагігієну, про те, що про війну говорять тільки військові, потім виходить знов Подоляк і дозволяє собі заявити, скільки у нас, з його точки зору, втрат у війні. Чесно, в мене просто, я не те, що навіть руки опускаються, просто ну, не можу зараз, на жаль, не вистачає цензурних слів, але просто це не вкладається в голові на 10-му місяці війни. От просто от як це? Ну, я не знаю. Ну, дивись, от у нас з того часу, як почалася така вже повномасштабна війна, у нас з'явився такий цілий пул експертів. Частина з них, от навіть як той Подоляк, дуже там починають на себе натягати якийсь піксель чи там щось зеленого кольору, щоб, можливо, виглядати більш войовниче, і починають коментувати війну. Тобто, скажімо так, це частину з цих людей там з 14-го по 22-й рік я взагалі там про теми війни, про них від них нічого не чув, а тут раптом вони починають коментувати якісь військові теми. Так само, наприклад, починають виходити на авансцену або колишні військові, або ті, хто колись мав якийсь стосунок до армії, і так само починають коментувати, причому коментують от реально всі роди військ. Я от скажу чесно, ну так само ж запрошую частенько на ефіри, і потім там кажуть, як вас протитрувати. Військовий аналітик, я кажу, не дай Бог. Я до армії не маю жодного стосунку. Я так само, як і всі ці, ну багато з тих самозваних військових аналітиків, можу почитати Вікіпедію, можу там щось, можливо, більш ретельно почитати, десь чогось почитати, попитати, але це не робить мене військовим аналітиком. Тим не менше, у нас є такі військові аналітики, які от так само читачі Вікіпедії і починають потім там коментувати, потім починають, знаєте, там в голові малювати якусь військову мапу, рухати кудись там якісь смужки, де хто куди буде наступати, що як буде кавалерійськими наскоками брати. Отакого у нас з'явилося з лютого дуже багато. Так само це є така когорта колишніх військових, які так само починають коментувати всі теми. Ну, вони принаймні мають хоч якесь відношення до армії. Хоча, от ви знаєте, так само, тут я вже просто, як простий аналітик, хочу, власне, так логічно спитати, а чи може, наприклад, там колишній підводник коментувати там якісь бронетанкові війська? І чи може він взагалі, от, ну, починаючи з якого рівня, людина може, там, от, умовно кажучи, майор може коментувати все те, що відбувається на фронті, от реально з аналітичної точки зору якось дуже гарно? Чи це просто він десь щось чув, якось щось там собі зрозумів, і потім починаються коментарі? Тобто, наскільки цей коментар дійсно аналітичний, хоча ми і маємо справу з колишнім військовим? Ну, і іноді, звичайно, розумієте, починається така вже, ну, вони починають любити себе в іскусстві, а не іскусство в собі, і вони починають просто коментувати вже всі по всіх, все по всіх військових темах, підключають сюди геополітику, і потім починаються там такі якісь, знаєте, ну, незрозумілі розповіді там про те, що ми там завтра вже будемо брати Таганрог, щоб якось там обійти російське угруповування, якісь там зробити котли і тому подібне. Ну, і ти таке це слухаєш, як не військовий аналітик, і просто, ну, виглядає це з боку, якщо чесно, дуже, дуже смішно, але, ну,
зараз для багатьох людей вони роблять собі таке ім'я на оцій військовій аналітиці. Хоча, знову ж таки, військових аналітиків у нас дуже-дуже мало, і це повинні бути саме військові. Тому найкращі коментарі вони будуть від військових або від наших офіційних військових органів. І знову ж таки, я ще раз кажу, що це були, скоріш за все, або генштаб, або люди з генштабу, або офіційні прес-офіцери наших військових частин. Тому що у нас так само іноді там навіть люди з військового відомства, там міністерства якогось можуть вийти і щось там, як сказати, мовляв, там, я не знаю, там, до зими будемо починати звільняти Крим. Угу. Розумієте, тут і ти так дивишся на календар, що тут залишилось у нас в принципі ще там 2-3 тижні, а от нам вже починають розказувати про Крим. Сюди додається величезна кількість оцих локальних якихось, ну, це навіть вони навіть себе не називають військовими аналітиками, але їм завжди хочеться показати, що вони знають якийсь інсайт, там якісь при військових адміністраціях, якісь там коментатори. От це просто, це біда, це біда. І починають розказувати, як ми вже Херсон брали там ледь на початку літа. Олешки вже взяли, Голопристань, Кінбурн взяли, Сватове, Креміну, там що ми ще взяли. Крим будемо заходити, да. І тому подібне. І, до речі, от саме з цього іноді потім може починатися зрада, тому що от, пам'ятаєте, як тільки ми почали, як в ніч перед звільненням Херсона. Скажімо так, ну і всі думали, що у нас там, ну, така була інформаційна якась, ну, бульбашка, мовляв, от там, значить, ми зараз візьмемо в кільце 30 тисяч росіян, і, значить, от там будуть у нас купа полонених, будуть, значить, повністю їх розіб'ємо і тому подібне. І потім раптом на ранок виявляється, що ми заходимо в напівпорожнє місто, і якось 30 тисяч нема, і все, зрада. Розумієте? А це так само, ці 30 тисяч, вони з'явилися десь з середини літа, коли деякі наші там спікери почали коментувати про те, що там на цьому напрямку 30 тисяч. Знову ж таки, я думаю, що навіть наш генштаб, він може тільки оціночно сказати, там, скільки там насправді військових. Але, мабуть, десь хтось з ким про щось говорив, і оце пішли 30 тисяч, потім це беруть в свій інформаційний, власне, в коментарі російські експерти, потім це все починається перекладатися, і потім оці 30 тисяч, вони так от якоюсь такою стабільною цифрою, потім з 30 тисяч стоїть вже ледь не 30-50, і вони оце починають все літо тягатися з цією цифрою. І потім, коли, звичайно, виявляється так, що, можливо, в останні тижні перед падінням Херсону, з російської точки зору, там було, можливо, там, можливо, 5, можливо, 10. Ну, але, скоріш за все, вже точно, що не 30, тому що 30 – це було в найкращі часи, коли вони ще там на початку літа, у них був такий собі миколаївський напрямок, і вони мріяли, що рано чи пізно, значить, треба якось на Миколаїв виходити, і оце ж там щось почнеться. Тоді, можливо, і було дійсно там більш-менш стільки. Далі починаються артилерійські роботи Хімарса по них, далі все-таки вони починають приймати нормальні військові рішення і починають поступово виводити свої війська. І, власне, те, що ми бачимо в останні дні, це те, що поступово вони виходять, 30 тисяч там, звичайно, що не було, тому що вони дуже вчасно були вибиті за от всі ці 3-4 місяці кропіткої роботи нашої армії, нашої артилерії. От. Але зрада ж, звичайно, що буде, одразу починається, що це якийсь там договорняк, це значить, там щось якось там домовилися, це спеціально росіяни відійшли, тому що ви ж розумієте, що кожна російська поразка, це значить не просто так, це якийсь був договорняк. І починається так само розгойдуватися, от, знову ж таки, зрада, потім підключаються ті ж таки російські експерти, які починаються пояснювати, що це, мовляв, там є якісь домовленості через якийсь там аміакопровод, який там десь проходить, і це, от, мовляв, не просто так. Розумієте? І це вилазить вся от ця шелупонь, всі ці п'янковські табах, і вся ця просто так, гниль, так, яку, так, на жаль, от просто наші... я не хочу, чесно кажучи, навіть колегами називати, от коли от це от летно просто проходить в ефіри. І мені хочеться кожного разу спитати, от ви нормальні? От ті, хто тягне це летно, собачі в ефіри. Мені потім кажуть, ну таких же зрителей смотрять. Лайном годували їх стільки. Ви годуєте комплекс меншовартості українців, показуєте в кращому випадку якихось абсолютно маргінальних уродів, які втекли давно вже з Росії, які не мають ніякої інформації, вони просто ляпають язиком. А в гіршому випадку це цілком можуть бути реально агенти впливу Росії. І ви продовжуєте їх включати кожен день в ефір. І я просто чесно, я просто на цих стрімах кожен день просто змушений від толпи людей, які прибігають. Ой, а що сказав Піантковський? А що сказав Швець? А що сказав Гаррі Табах? І ти думаєш, боже мій, ну скільки ж ви будете ідіоти це слухати? Ну, з іншого боку, скільки недобросовісні або просто ідіоти в ролі редакторів будуть це лайно тягти в ефіри українських ЗМІ. От стільки і будуть, напевно.
Ну, саме так. Або, наприклад, от пам'ятаєте, нещодавно було це відео, на якому начебто українські військові розстріляли полонених росіян. Ну, так само вони починають брати в ефір якихось незрозумілих російських самозваних військових експертів, і ті починають коментувати військове право, починають коментувати якісь там міжнародні конвенції. Слухайте, ніхто з них не є юристом, ніхто з них там не бачив всі ці штуки. Тим не менше, вони в нас виходять і там починають якісь такі позиції, що, мовляв, ну, українці, звичайно, тут не винні, але... Багато питань, і оце починаються коментарі, розумієте? А це все через те, що ми допускаємо до нашого інформаційного простору, до нашого інформаційного фронту такі російські інформаційні ДРГ. А потім починаємо їх коментувати. Тому що, звичайно, що будь-який експерт з Росії, він ще й досі, або там з Дождя, він ще й досі у нас чомусь вважається експертом. От я чесно, я не розумію, чому. Ну, тут, ні. Знаєш, ну, комплекс меншовартості. От абсолютно. Причому, в першу чергу, тому тих що... людей, які працюють на телеку. І в ЗМІ. Ну, тобто, я розумію, там люди, які там, знаєш, ну, коли ти редактор, ну, що ти не розумієш, скільки у нас класних, хороших, нових, молодих, нормальних, от, типу, наприклад, тебе, експертів. Зачем ти цей тягнеш цю рухлядь рашистську сюди? Ні, воно запам'ятало, ой, оце ж хороші рейтинги, треба включати. І включає це лайно, і включає, і включає. А це воно сидить і ляпає язиком якусь таку люту хрінь просто. Ще, типу, всяких этих Гаррі Табахов, який просто включається черговий раз в ефір українського телебачення для того, щоб розказати, як бідо он всіх сливає. Це я про Байдена. Угу. Ну, до речі, так само про Табаха, ну окей, ну це колишній росіянин, якийсь там колись переїхав колишніх не буває. З СРСР до, значить, до Америки, зробив там собі якусь військову кар'єру там до певного звання. Але в мене просто таке питання, а що, нема етнічних українців в американській армії, от десь там так само на рівні полковника, майора, які могли б дати такі самі коментарі? Так англійську треба знати, друже, англійську треба знати, це ж складно. Ти ж прийшов працювати на телек, тобі там дали список гостей, і ти знаєш, що о, Піантковський, от і сей, думати-то головою не потрібно. Зачем думати головою? Какой американ? Це ж треба подумати, треба ой, а я по-англійськи знаю тільки my name is Vasya, I live in Kiev, it's very hard to speak on English language, правда? Ну, от якось так, але знову ж таки, ну, не можете знайти саме там, не можете зрозуміти саме англомовного, шукайте когось з української діаспори. Слухайте, я думаю, що в канадській армії буде величезна кількість колишніх канадських військових, офіцерів вищого звання, може навіть повище того Табаха, які зможуть дуже гарно розповідати так само про військові теми на такій собі канадській українській мові. Ну, зможемо зрозуміти, але ви будете заводити своїх проукраїнських експертів в своє медійне товариство. Ні, у нас починають тягати от таких от незрозумілих російських. Ну, знову ж таки, як з цим боротися? Ну, просто, мабуть, треба їх не включати. Повторювати, друже, повторювати. От включати Антона Павлушко і постійно повторювати. Не включайте цю рашистську хрань. Не включайте всіх цих долбаних Піантковських, Кисельових і всю цю дрянь. Викиньте нахрен це лайно з своєї голови. Викиньте раз і назавжди. Нас немає цікавити, що думає будь-який росіянин, де б він не перебував. Тому що хороший русський – це тільки той, який або 200-й, або який просто вже відмовився від того, що він русський. Немає хороших русських з тих, хто кажуть, ні, ну Путін плохой, но є же хороша Росія. А хороша Росія, значить ти ворог, до побачення. Росія не може бути хорошою для України в принципі. Вибач за емоції, просто це кожен день вже, я вже не знаю скільки років, перш це повторюю, у мене вже просто реально вже злоба так накипіла на це, що вже просто сил не вистачає про це все говорити, але знову і знову ми змушені це проговорювати і витрачати час. Сорян, але треба про це говорити. Саме так. І особливо не треба включати росіян під час війни, тому що навіть якщо подивитися на сьогоднішніх західних експертів, ну вони читають українські твіттери, вони читають там того ж таки Некромансера, Біліскова, вони все це читають, вони навіть нас читають. Інформнапалм читають дуже активно, так. Звичайно, що читають. Ну іноді, наприклад, навіть я там щось напишу, а потім проходить там декілька днів, і тут я бачу, що там вже якийсь західний експерт починає видавати щось схоже своїми англійськими словами, звичайно ж, але от таке щось схоже. Звичайно, що це тому, що він такий самий аналітик, як і я, тобто він читає приблизно ті самі джерела, приблизно так само думає, але я не виключаю, що вони нас так само читають і потім починають нашими думками переповідати вже на свій західний загал, власне, якісь там меседжі. І оце те, що нам треба робити, щоб наші експерти спілкувалися або впливали на західних експертів. Ну і потім, щоб ми почали комунікувати саме з цими західними експертами. Тому що, ну так як зараз, то набагато легше включити або якогось відставного українського там непонятно якого військового, який там буде щось від себе розказувати,
або якогось росіянина, який так само, як і ми, буде читати той такий Твіттер, той ту таки Вікіпедію, і буде там від себе коментувати щось там про якісь ракети. Це в кращому деякі випадку. Наші... Це в кращому випадку, тому, я ж кажу. Ну, ж таки, ну, розумієте, тому що все-таки і треба ж знати мови навіть тим таки експертам. Тому що, наприклад, я пам'ятаю, як тільки був початок війни, і там от у нас один військовий експерт, так званий, здається, це був Жданов. Ну, Жданов, колишній військовий, ну, окей. Ну, звичайно, що з точки зору військової, він розуміється краще на військових якихось деталях, ніж я. Але от він каже, мовляв, ну, зараз Німеччина нам почне постачати все те, що залишилось у Східній Німеччині від, значить, колишньої ГСВГ, і він почне це поставляти в Україну, тому що там такі великі запаси. І я чудово розумію, що, скоріш за все, він просто не знає, що тих запасів вже нема. Це вже давно все роздали, і от ті стріли, які нам передали, здається, там 2500 штук, це була ледь не остання партія, яку просто не знали, як утилізувати, шукали фірму, не знайшли, і от воно собі отак от лежало, і потім, ну, їм певною мірою пощастило, що їх Україна забрала. Але все інше вже пороздавали. Але це говорить про те, що якщо цей експерт собі там в голові думає про те, що в Німеччині великі запаси старої радянської зброї, це значить, що свої знання про те, що таке Бундесвер, або там що залишилось в Європі, перерозподіл зброї між ринками, вони десь от залишились на рівні тоді, коли він востаннє був активно в армії, можливо, там десь кінець 90-х, умовно кажучи. А після того він нічого не знає, розумієте? А прочитати, наприклад, там, як воно є насправді на мовою оригіналу, або немає вже часу, або вже не вміє. І потім отакі меседжі заходять в українські ЗМІ і починається там. Німеччина зможе передати Україні там так багато всієї зброї, потім Німеччина не передає, і починається бути винна Німеччина. Або там починаються якісь коментарі ні звідки про те, що от нам можуть передати, і потім якась така ракета, називають назву якоїсь ракети, ти підеш гуглити взагалі, звідки могла піти ця інформація. Ну, взагалі ні звідки, з потолка. Або там десь щось, може, з якимось військовим розмовляв, там той його ж там щось спитав, які там є взагалі ракети, той щось ляпнув, цей взяв собі, значить, на свій аналітичний, мовно кажучи, обіход, і починає потім це запускати в ЗМІ. І потім, звичайно, там починається, що у нас нам Ізраїль передає, Ізраїль не передає, Німеччина то нам дає, то не дає, і починається така розгін цієї зради. З цим треба боротися, але, ну, знову ж таки, ну, от у нас народ, він от такий, який він є, от він обирає собі отаких от і політиків, і, зрештою, і експертів, і отакі собі ЗМІ. Тому, в принципі, я нічому не дивуюся, просто, що поступово воно все буде, звичайно, якось покращуватися, але нам ще до того дуже довго йти. 100%. Ну, ми трошки відволіклися від основної теми, звичайно, про втрати і про все решта. Я думаю, ми зараз про це то ще раз трошки чітко пройдемось з Антоном, щоб люди просто, по-перше, розуміли, чому у нас... В принципі, не може бути 100 тисяч втрат, тому що, я ще раз підкреслюю, це не оцінки українських експертів, що у нас завдяки досить непоганому тактмеду і того, що солдатів постійно вчать першій медичній допомозі, у нас, вибачте, не жгути, а смарха, а все-таки турнікети людські у людей, то у нас на одного загиблого, повторюсь, приходиться мінімум 5-6 поранених. Тобто, якщо ми візьмемо цифру в 100 тисяч, наприклад, умовно кажучи, загиблих, то у нас тоді мало б бути, ну це такий найпростіший приклад вам не подумати, у нас вже мало б тоді бути десь 500 тисяч поранених, умовно кажучи. Ну, враховуючи, що у нас армія вся десь мільйон приблизно, да, на даний момент. Тобто, в принципі, виходить, що кожна друга людина в пікселі, вообще, в принципі, яка існує в Україні і ходить в пікселі, вона має бути зараз поранена. Ну, м'яко кажучи, це ж не відповідає дійсності, правда, друзі? Тому, власне, це я так просто на мигах пояснюю, чому ця цифра абсолютно не відповідає звичайно дійсності, і що чому ніяких 100 тисяч загиблих у нас не просто, це не те, що там пропаганда, це, ну, елементарна логіка, друзі. А зате ми поговоримо, чому цілком можливо, у росіян уже втрати насправді наближаються до 200 тисяч. І от тепер, власне, я тебе ще раз хотів попросити ще раз. Отже, чи правда вся історія про те, що у нас 1 до 5-6, скільки у росіян, які реальні втрати можуть бути у Росії, бо сьогодні ж взагалі-то ми, Збройні Сили Україна, перетнули ще одну важливу психологічну позначку в 90 тисяч тільки офіційно визнаних загиблих росіян. От, будь ласка, про все це дуже ще раз хотілося б з цифрами. Уже не будемо на Піонтковських відволікатися, давай тепер по суті. Окей, ну по суті, дійсно, рівень медицини у нас, ну, не набагато кращий, але він просто кращий. Плюс у нас є волонтери, які волонтерять вже, власне, 8 чи 9 років поспіль, тому у нас вже є такий відпрацьовані механізми, що треба брати, як треба брати і з чим треба приходити на фронт. В цьому плані зараз росіяни тільки починають з цим стикатися, тому у них, звичайно, медицина дещо гірша. Ну, це, власне, нам на руку. Що стосується цих 90 тисяч, ти кажеш, офіційно визнаних. Ну це Генштаб каже. Ну, з нашого боку це офіційно визнання, з російської точки зору вони, звичайно, цього ніколи не визнають. Знову ж таки, все це більше такі оціночні показники.
чи вони дійсно прямо от такі, прямо 90 тисяч, це ми будемо так само перевіряти після війни. Але, ну, знову ж таки, ми працюємо, наприклад, з тими нашими відкритими джерелами, ми працюємо, особисто я, наприклад, я вивчаю ордени, орден за мужество, який дають здебільшого посмертно. Я там вивчаю номери цих орденів, і от, наприклад, десь на початку жовтня ми перетнули таку психологічно важливу відмітку, номерів цих орденів більше 100 тисяч стало. Тобто ми починали цю війну приблизно на показниках 75-78 тисяч були номери, зараз це вже за 100 тисяч. Там з певним таким технічним лагом, тому що це спочатку повинні росіяни, ну, по-перше, він вмирає, потім, поки його визнають офіційно загиблим, привозять додому, нагороджують, виписують нагороду, ховають, потім нагороджують офіційно, тому і потім там колись ця фотографія там випливає десь в пресі. Тобто от між прям вбили і я побачив цю фотографію в соціальних мережах, може пройти там місяць-два місяці. Тобто зараз я можу, значить, говорити про російські втрати приблизно на... Ну так, середину вересня, кінець вересня. Тобто це, значить, десь так, ну, рівень Харківська область, Красний Лиман, от коли от тоді все це починалося. І знову ж таки, ордени мужества, це, звісно, дуже гарний інструмент, але ми говоримо тоді тільки про офіційних кадрових російських військових, тому що там ще є велика кількість інших. Так от, ну от якщо так судити по цих військових, то ми, значить, будемо говорити, що десь на там до кінця вересня, це, значить, точно було десь на рівні 20 тисяч кадрових вбитих, скажімо так, 20+. Сюди додаються всі ЛНР, ДНР, яким ці ордени не давали, принаймні точно не давали, поки вони їх до себе, ну, начебто офіційно не приєднали. Значить, це ще там як певна кількість першого, другого армійського корпусу. Ну, так само можна там прикидувати, скільки вони могли б втратити, що там в одних було там десь під 37 тисяч людей в армії ДНР, в інших там десь під 30, потім мобілізація, потім у них дійсно дуже великі втрати. Тобто там ще, думаю, так десь 20 тисяч плюс, а скоріш за все десь 20-30. Сюди додаються, ну, наприклад, от всі ці російські барси, от, а там частина з них це були офіційні барси, а частина виявилася, що якісь неофіційні барси, і вони там ледь не взагалі не мають ніякого стосунку до Міністерства оборони. Тим не дають орден за мужество, їм дають медаль за отвагу, всього лише. І така ситуація була десь приблизно там до листопада, потім вони дещо змінили законодавство, і зараз так само їм починають все це видавати. Ну, там взагалі якось важко оцінити, скільки вони отримували нагород і скільки їх полягло, але там коефіцієнт навіть от втрат, він, звичайно, навіть був набагато більше, ніж в армії. Тому що і дещо гірша якість, і дещо, скажімо так, їх використовували дуже своєрідно, ну, таке як собі гарматне м'ясо першого гатунку. От це десь було так приблизно до початку серпня, скажімо так, таке використання. Потім вони почали закінчуватися, причому фізично. Угу. І потім вже підключається, починаючи з серпня, з початку серпня починають йти в перші загиблі з ЧВК Вагнера. Ну і от зараз ми з ними працюємо от всі ці останні місяці, їх стає ще більше, тобто вони починають все-таки відігравати у втратах російських якусь таку більшу роль, ніж це було раніше, замінили собою оцих барсиків умовних, от, але там так само їх не можна оцінити, тому що вони, звичайно, мають стосунок, ну, такий формальний до армії, але вони все-таки не дуже прям військові, тому їм дають так само тільки медаль за отвагу. По медалі за отвагу, на жаль, якось сказати, оцінити, ну, є в мене якісь такі внутрішні розрахунки, скільки б це могло бути, але якось це довести, в принципі, неможливо. Але от дивіться, у нас тобто є по тих джерелах, по яких ми можемо приблизно говорити, скільки могло б загинути офіційних російських кадрових, значить, це десь так 20 тисяч плюс на кінець вересня. А ви ще сюди додайте те, що в нас, власне, що в нас йде потім, у нас йде дуже гарний листопад і дуже гарний жовтень. Ну, листопад у нас, я так розумію, взагалі це рекордний місяць по російських втратах. Тобто, виходить, у них там 16 з копійками тільки офіційно втрат. Виходить, це більше, ніж у радянської армії в Афганістані за 10 років. Ще раз, за один місяць більше, ніж за 10 років. Просто вдумайтеся. Листопад став таким собі русопадом. Дійсно, дуже у них були такі гарні втрати. От, знову ж таки, але ці два місяці, значить, в мою статистику не входять. Тобто, значить, ми говоримо, що 20 тисяч там, десь приблизно 20 тисяч плюс ДНР, ЛНР, хоча, можливо, і набагато більше. Плюс от всі ці незрозумілі барсики і добровольці російські, які десь працювали там до кінця літа. Це, значить, ще якась певна частина. І потім всі ці зеки, які пішли от в останні місяці. Розгвардія ще. І от, ні, ну, Розгвардія, вона буде входити от всі ці в перші офіційні втрати, ці 20 тисяч, вона буде туди входити, там все пораховано. Але, тобто, ну, от, я ж кажу, там 20, там 20, там щось 10, потім додайте ще 2 місяці,
І от так от плюс-мінус, ну, можливо, будемо виходити на 90 тисяч. Плюс, звичайно, що AI+, звичайно, не треба забувати про те, що це зниклі безвісті. Тобто, як ми вже казали, здається, минулого разу, що це може бути там від третини до чверті російських втрат. Про них зараз взагалі в них немає ніякого офіційного статусу, вони тільки зниклі безвісті. Потім війна завершиться, пройде там 2-3 роки, їх тільки потім визнають офіційно загиблими. Ну, власне, і все. Тобто, потім це буде вже офіційно якась там статистична показник, а зараз зниклі безвісті. Тобто, так само частина з них, наприклад, може бути в полоні, або, можливо, навіть хтось там перейшов на український бік. Але ми тут так само можемо говорити, ну, про десятки тисяч. Угу. Десятки тисяч, які, скоріш за все, будуть переходити, ну, от я ж кажу, частина з них, вони будуть полонені. А про частину з них, я думаю, ми взагалі ніколи не дізнаємося, тому що воно десь щось там по посадкам лежить, і воно так і залишиться. Власне, от така статистика. Ну, по техніці тут все, в принципі, більш-менш, ну, простіше, тому що там, якщо говорити про ці дуже активні місяці, тобто починаючи з вересня і от по десь приблизно початок жовтня, ну, там прям кожний день ледь не по там 60-70 або навіть найактивніші дні по 100 одиниць російської техніки вибивалося, це дуже гарно. В останні тижні у нас такий собі затища. Затища через те, що у нас дещо, ну, погода, по-перше. Що собі затища? Під Бахмутом таке, ну, там реально Верден. Ну, я Верден, а ти, ну, знову ж таки, Верден — це з точки зору піхоти, а з точки зору знищення техніки, техніки зараз починає вибивати. Так, майже не знищується, так. Да. Тому що все-таки, ну, знову ж таки, майже, але зараз вже починається все одно. Вже можна бачити якісь такі перші прояви, що все-таки там десь, от вчора, здається, було там 23 одиниці автотехніки. Значить, десь накрили там штаб, ну, дві там колони або штаб, щось таке. Тобто вже так само по техніці починаємо, або починаються просто, ну, час хімарсів, і вони починають дуже активно працювати. Ну, от щось схоже у нас було перед тим, як починалася оця харківська операція, це десь так, ну, скажімо так, серпень або там друга половина вересня. От там так само, там можна дещо прослідковувати, скажімо так, коли там армія дещо відпочиває, або треба набрати на хімарсі, значить, зброю, озброєння, амуніцію, і тому у нас бувають такі все-таки паузи. Ну, оперативні паузи, да, в діях, очевидно. А потім знову починається. От у мене таке відчуття, що зараз знову починає починатися, скажімо так. А по піхоті, ну, по піхоті, я ж кажу, в останні місяці, через те, що такі дуже активні контактні бої, то в росіян дійсно такі дуже активні піхотні втрати. І потім, звичайно, що ці піхотні втрати, вони потім, ми їх можемо читати там через декілька тижнів в некрологах, коли ми починаємо там бачити, ага, там 155-та бригада втрачає дуже багато, там той такий полк втрачає дуже багато, або, наприклад, оці російські мобіки. Знову ж таки, мобіки — це стала прямо наша така дуже жвава тема. Здається, це коли був мобілізація, це було 22 вересня, і от через місяць, коли ця мобілізація, ми коли святкували місяць, перший місяць російської мобілізації, я написав таку статтю, де я просто описав, власне, взяв всі російські офіційні втрати по мобілізованих, які десь виринали в пресі, і порахував, скільки буде жити в середньому російський мобілізований на фронті. І вийшла там показник 4 дні. Ось, і я вам скажу чесно, от з точки зору, от ми коли ми говоримо про українську пропаганду, щоб потім мені було так приємно читати свою ж статтю, коли росіяни починають там десь у ВКонтакті чи в Однокласниках перекидатися посиланням на цю статтю, яку там потім хтось в себе запостив на Live Journal, і потім вони починають це обговорювати. Хтось її навіть вже переклав російською мовою. Розумієте, це отака українська пропаганда, яка доходить до росіян. Тобто можна там любити інформонапалм, не любити, ви вірите там цим українським аналітикам чи ні. Але отут є такий текстик. А ще табличка, а ще, значить, от якісь такі показники. І причому, що кожен же з них екстраполює потім всі ці 4 дні на фронті, на себе. І він чудово розуміє, що може навіть і 4 дні на фронті прожити для росіянина, це ще буде за щастя. Розумієте? А слушай, ну, це для всіх так? Ну давай от спробуємо зараз, окей, там, відійти від наших там штампів і так далі. Ну що, от будь-який мобік, який приїжджає на будь-яку ділянку фронту, живе тільки 4 дні? Ну, от саме на перший місяць мобілізації, знову ж таки, ну, звичайно, що якщо тільки місяць пройшов після мобілізації, то він не може більше місяця на фронті провести. Це, ну, з математичної точки зору зрозуміло. Але от це такий самий перший такий снапшот, який у нас був в цей перший місяць, ну, він реально був отакий. Тому що це, ну, дійсно дуже були непідготовлені люди, хоча, можливо, там частина з них мала там певний військовий досвід. Але, ну, дуже було скрутно. Зараз, звичайно, що вже там перші вони там вже 2 місяці навіть деякі можуть повоювати на фронті. От, ну, я ж кажу, в принципі, не треба їх недооцінювати, тому що їх все-таки багато. І тому що все-таки, знаєте, оця російська тактика, ми можемо її там називати як завгодно. Місних там хвилі, їх там не бережуть, там, що вони там, я не знаю, Стерграш, там, як по-різному називають. Знову ж таки, Верден, той такий, знаєте, це все така гарна фігура, ну, мови, але насправді, ну, вони затягують цю війну на місяці. Вони, скажімо так, не дають нам переможно увійти у зиму,
на тих позиціях, на яких ми, можливо, хотіли б. Тобто, можливо, наш там генштаб і хотів би там вже почати ледь не з зими, значить, заходити в Крим. Але от такі якісь мобіки тут затягнуть на тиждень, там потім почнеться погана погода, там щось не довезуть, там росіяни, можливо, там чимось відпрацюють, і от вже війна переходить в наступний рік. Розумієте? Тобто, тут так само, розумієте? Ну, от, якщо, знову ж таки, от говорити про військових експертів. У нас приходять військові експерти частенько на телеканали і починають там розповідати, що з військової точки зору, значить, вся ця російська операція, це була повна нісенітниця. Це з військової точки зору. А я от скажу, як не військовий, скажімо так, і як звичайний читач української правди і всіх українських ЗМІ. Поставте себе на місце російського аналітика. У вас є країна, в якій ви купили частину медіа. Ви чудово знаєте, що декілька мерів провідних міст мають російський паспорт. Ви купили величезну кількість політиків. Ви завели до Верховної Ради навіть декілька своїх фракцій. Ви контролюєте там ледь не там частину суди, частину навіть тих таких СБУшників. Тобто, там, всі. Ну, я судів. Ж кажу, розумієте? Тобто частина людей, ви чудово розумієте, що це ваші латентно. І вони за першої ж ознаки вони будуть піднімати той російський прапор. Плюс ви, у вас про себе дуже гарне враження, скажімо так. І от, ну, ви ставите там на шальки терезів, от, чи зможуть українці вас перемогти, чи ні, от за такої ситуації. Я думаю, що по деяких моментах, розумієте, що це ж в принципі так дуже диво, що ми реально змогли вистояти оці там перші там декілька днів. Можна сказати, що це пощастило, але в принципі це звитяга українського народу, що нам навіть з отаких вихідних даних, коли ми знаємо, що у нас є стільки зрадників, стільки власників російських паспортів, якісь незрозумілі політики в політиці українській, і ми все одно змогли вистояти. Я думаю, що це велике здивування там не тільки для західних аналітиків, але і для російських аналітиків. Тому, скажімо так, з військової точки зору можна, звичайно, там казати, що треба там, щоб російська армія була там в три рази більше, щоб нападати на українську армію, а з іншої точки зору, от за такої військово-політичної ситуації, розумієте, можливо, вистачило б і стільки. Інша справа, що не вистачило. Далі оця триденна кампанія перевалюється у перші три місяці. Далі треба вже проводити мобілізацію, щось там робити. Тому що, знову ж таки, я думаю, що все-таки росіяни дуже активно до всього цього готувалися. І не на три дні вони готувалися все-таки. Там був, я ж кажу, все-таки свій план був. І, вибачайте, ну він же все-таки працює. Тому що, ну, навіть з Херсона... Хоча всі казали там, що от як тільки нам поставили хімарси, значить росіяни повинні були там прийняти таке військове рішення і автоматично, значить, виходити звідти, щоб не наражати себе на якусь небезпеку. Ну, це з військової точки зору. А от з військово-політичної точки зору, або, можливо, просто з політичної точки зору, треба було за нього триматися до останнього, дотягнути до якихось там переговорів, про які, наприклад, ті ж такі німецькі експерти постійно там натякають. Розумієте? І далі вже, сидячи в Херсоні, домовлятися там про щось з України. Тобто Херсон ви вже ніколи не віддали. Але? От я ж кажу. Але не вийшло. Але все-таки українська армія, все-таки українська артилерія робить все можливе і неможливе таке, щоб оці військово-політичні рішення потім, щоб росіяни змушені були приймати просто військові рішення і виходити. Там з-під Київщини відійшли, потім... Вже з доброї волі, як ми це відійшли. Називаємо. Я ж кажу, тобто вони проводили, розумієте? Але, знову ж таки, я ж кажу, щоб до цього дійшло, і все-таки план в росіян є, і ну, він частково працює, тому що все-таки ми з ними воюємо, і нікуди вони не дінуться, вони збігалі будуть воювати. От чекай, от з приводу плану, тут дивися, ти, до речі, хороше ти питання дуже підняв, давай спробуємо це поговорити. От там, здається, вчора опублікував звіт цей британський аналог нашого Інституту стратегічних досліджень при РНБО, як він називається, Royal University, що-то там. Ну, Русі він називається, коротше кажучи. Але до Росії це не має ніякого стосунку. Там що-то Royal University Strategical Intelligence, щось таке. Ну, я не пам'ятаю точно, як воно розшифровується, не суть важливо. Я ж кажу, аналог нашого Інституту стратегічних досліджень. Де от вони якраз і розбирають плани росіян. Ну, план у них був реально на 3-10 днів військова кампанія. Далі до серпня вони мали провести повне поглинання, там, знищення людей, прямо так розподілення всього населення на 4 великі категорії людей, на перемирення, яких треба було фізично знищити. Як ми це все бачили, як вони це і робили тисячами, на жаль. Там якісь, з якими можна говорити, там нейтральні, лояльні, не суть тому. Але дивись, от з приводу плану. Мені здається, що план у них вже мінявся кілька разів, насправді. Тобто той перший план став очевидно, що він вже провалився буквально через там, тиждень-півтора. Далі у них був план, скажімо так, весняно, на початку літа, проломити нашу оборону на Донбасі. Теж не вийшло. Далі у них був план, от, чесно кажучи, далі я не розумію, в чому їх план полягав, триматися до останнього і, типу, заморозити лінію фронту. Потім вони вирішили ще додати до цього знищення нашої інфраструктури.
тепер я так розумію, що план полягає в тому, щоб знову ж таки максимально заморозити лінію фронту, в цей час підготувати нові атакувальні потужності і знову там навесні нас атакувати. Я так розумію, що план вже зараз такий. Ну і як ти бачиш, цей план поступово все-таки працює, тому що ми зараз входимо в зиму. І ну давайте так, якщо зима прямо буде дуже люта, то вона буде люта для обох сторін. І в принципі лінія фронту тоді особливо не зможе нікуди рухатися. А чому це раптом ти так думаєш? Або це, ну тому що буде важко всім, розумієте, навіть техніці. Звичайно, що ми зможемо там повибивати багато російської піхоти хімарсами і тому подібне, але все-таки все буде дещо важче. Тому, знову ж таки, ну от, якийсь план є, навіть те, щоб сказати, що там що російський план він не спрацював там ці там перші 2-3 тижні, все-таки ці перші 2-3 тижні треба було від них відбитися, і все-таки, значить, якийсь план був. Тому був, що, був, якщо, був, звісно, якщо, був. Наприклад, дивитися, звичайно, то, що він буде змінюватися, ну так він і в нашій армії буде змінюватися. Тому що, дивіться, ну от, а що б ми робили, якби, наприклад, росіяни, от не вийшли б вони з Чорнобилю. От поставили б там реально якусь там одну бригаду, і от все, і не виходять. Або, Чорнобиля. От ми, ну так, або, наприклад, ну от нам, ну я не можу сказати, що пощастило, але, наприклад, от з моєї точки зору таке дещо, може, дивне рішення, тому що, пам'ятаєте, ми казали, що росіяни якось зайшли в Суми, пройшли Суми і пішли далі. Якось вони так через Суми завжди рухались, тобто формально це була територія під їхнім контролем, але прямо щоб там робити якусь там прямо велику залогу в цьому місті, та, ну, нічого з цього не в Сумах робили. Не нужно, ну, принципі... друже, от з приводу Сум, я тут трошки з тою не погоджуюсь, я просто знаю, що там було в Сумах конкретно. В Сумах вони, значить, була перша колона, яка проїхала через, ну, передмістя, по суті, вони всередину не заходили. Далі всередину зайшла колона і просто знищили. Ну, знищили, от реально, все, що туди зайшло, їх було знищено, все. Більше вони в Суми не заходили, вони стали там... там на кілька кілометрів від Сум, і просто обстрілювали її артилерію, наші їх скубали, і вони просто пробували їздити оцими двома дорогами іншими, де їх теж скубали. Тобто це не те, що вони там не хотіли, вони хотіли, їх просто, їм просто, як казав Євгеній Жуков, їм просто далі звізди, так би мовити, розумієш? Це не те, вони якраз не їздили більше через Суми. От один раз заїхали, і все, і пока. Ну, тобто, бачиш, але нам певною мірою пощастило, що вони, їм не вистачило цих декілька, можливо, бригад, щоб ще звернути увагу на місто Суми і починати робити ще й облогу міста Суми. Розумієте? І це... А Чернігів? А Ахтирка? Там багато було, Чернігову, знаєш. А от Чернігову дуже не пощастило. Ну, хоча й Суми так само обстрілювали. Тобто, я ж кажу, що все-таки план був, і ну, певною мірою він все-таки спрацював. Це ми зараз бачимо на Херсонщині, тому що нам довелося відвойовувати оце завойоване в перші місяці, потім наступні 6 місяців. Перші два тижні, тому, я тобі більше того скажу. Перші навіть, два тижні. Ну, може, навіть в перший тиждень. Ну, тобто, бачите, певною мірою, значить, цей перший триденний план, він все-таки спрацював. Він скував потім нас на всі 9 місяців, що нам довелося вибивати їх з частини Херсонщини. Тобто, все-таки, і знову ж таки, це ж нам ще дуже, ну, певною мірою, не можна сказати, що пощастило, але ну, от маємо те, що маємо, що все-таки ми на перемовини не йдемо і починаємо просувати все-таки свою агенду, таку, що ми спочатку на фронті порішаємо, а потім, можливо, колись будемо домовлятися. А могло ж бути все дуже по-різному, тому що, дивіться, ми ж зараз так само, от пам'ятаєте, десь був березень, і там було якесь таке відео, що от біля Одеси, значить, патрульний катер Василій Биков, і там якийсь силует корабля, і ми вже тоді, от березень, пам'ятаєте, березень, квітень, ми починаємо дійсно так дуже серйозно обговорювати те, що будуть висаджуватися десантом, не будуть. Тобто вже якісь російські кораблі ледь не ходять на рейді Одеси. Ми починаємо дещо забувати, як воно було в перші місяці, і що, знаєте, все зараз так от, це ми зараз так вже, як нація, яка потопила крейсер «Москва», яка перехопила в росіян назад «Зміїни» і тому подібне. А от в перші місяці... Все було дуже криваво, і все було, знаєте, от... Я ж... На волосині. На волосині, і ми зараз просто вже дещо звикли до перемог, тому що ми знаємо, там, що там кожні там, 2-3 тижні там, ЗСУ точно десь там розіб'є якусь колону, десь якісь незрозумілі українські дрони щось спалять і тому подібне. От в перші місяці все було дуже важко, розумієте? І, ну, певною мірою, якимось чином, там, через пінь колоду, але російський план все-таки працював, на жаль. Далі вже починався, звичайно, що план змінюватися. Але я ж кажу, що от все це дуже важко. Тому я б дуже б недооцінював от всі ці там. Тому що найлегше це говорити про те, там, які росіяни тупі, які в них надовгі плани, які там погані мобіки і тому подібне. Але це все буде затягувати війну, і все-таки навіть такий тупий план, що військовий, що там військово-політичний, як хочете, так і називайте, але він певною мірою в них працює. От з їхньої такої російської точки зору. Навіть оці такі бої там за місто Бахмут, хоча там всі починають розказувати, що, мовляв, це їм нічого не дасть. І тому подібне. Ну, вибачайте, вони чудово розуміють, що вони програли Херсон, тому, звичайно, що для них зараз така собі справа честі відбити там хоч якийсь Бахмут, щоб потім сказати, що а от зато ми тепер взяли Бахмут. Ну, така собі, знаєте, бойова нічия. Тобто, з їхньої точки зору, ну, те, що закупити залишки Бахмута, це має все-таки якесь значення.
Тут я з тобою погоджусь на 100%, просто питання в тому, що розумієш. З військової точки зору захоплення Бахмуту мало сенс, ну там, місяці три тому. Зараз, коли, по суті, вони просто поклали такі ресурси на це місто, і вже, ну, тобто, це не той варіант, що, знаєш, там за Бахмутом порожнеча, як раніше. Зараз такого немає близько. І, відповідно, ну, навіть якщо вони зайшли би в Бахмут, це нічого їм не дає з точки зору, ну, от нічого, ти правильно кажеш, крім пропагандистського ефекту, безумовно. З точки зору там просування далі, там виходити там кудись на інші напрямки, можливо, нічого і не дає, але гарно, скажімо так, можливо, навіть перевести медійно цю війну для своїх там глядачів, для тих таких мобіків, якусь таку наступну фазу, що, мовляв, дивіться, дуже все важко на фронті виходить, тому от, ладно, Херсон здали, а от Бахмут відвоювали. Ну, знову ж таки, все це триває все одно дуже криваво, тижні, місяці. І все-таки отакий, який-не-який, а російський тупий план, він дуже тупо, з російської точки зору, але якось так по-російськи працює. Звичайно, що якщо нам будуть допомагати зброї, то ми будемо все це перемелювати, але знову ж таки все це буде тривати і все це дуже-дуже надовго. Тому твій прогноз наскільки? Мій, я думаю, що активні бойові дії закінчаться не раніше, ніж за рік десь приблизно. Це от мій прогноз. Ну, здається, ти мене минулого разу питав, чи воно закінчиться там щось за півроку. Я сказав, що дуже б хотілося б, щоб за півроку, але скоріш за все, от десь ще рік так точно будемо воювати. Ну, власне, з тої дати нічого не змінилося. Якщо буде зброя, якщо от іноді нам навіть буде щастити на полі бою, то будемо воювати ще довго і нудно, і щонайменше дійсно весь наступний рік. Тобто, ну, до цього треба звикати, і звичайно, що це треба прямо казати, можливо, так само нашим політикам. Тобто там не скубатися, там хто там де краще, які там кімнати відпочинку відкриває, чи незламності. Друже, знаєш, хто найкраще відкриває кімнату незламності? Ну, Кирил Тимошенко. Ні, київське СІЗО, я не жартую. От серйозно, це найкраще, там реально дійсно все готове. Генератор, інтернет, чай, кава, все от прям, от все книжки, от прям треба віддати належне. Як говориться, милості прошу к нашому шалашу. Да. До речі, от якщо ми вже поговоримо, я так розумію, ти так переводиш лаконічно до теми ЧВК Вагнера. По-перше, я не дуже вважаю, що це прямо, по-перше, це не приватна компанія, це все-таки російська, звичайна російська військова компанія. Тобто це ще один підрозділ Міністерства оборони. Тому що, якщо, наприклад, читати там некрологи тих таких знищених вагнерівців, то ми там чітко бачимо, що частина з них це дійсно просто зеки. Ну просто дійсно гарматне м'ясо першої хвилі, яке повинно виявити там український ДОТ. Є таке. Друга частина це все-таки колишні працівники силових структур, які там десь щось проштрафились. Здається, це там називається як червоні зони. Тобто, все-таки це досвідчені люди, значить, от їх так само набирають до ЧВК, щоб вони, можливо, потім після ЧВК знову поновилися у військових структурах. Потім колишні досвідчені військові, тобто досвід є, яких набирають просто за багато грошей в цю військову частину. І потім отака от якась когорта інструкторів, причому там такі дуже картаті кар'єри, частина з них навіть працівники ФСБ. А я просто згадую, ще декілька років тому, коли писали так само про ЧВК Вагнера, то там вони так собі один одному розповідали, що, мовляв, ми навіть не беремо там оцих колишніх ФСБшників, тому що у нас там своя служба безпеки, і ми взагалі, значить, такі поза, значить, межами російських силових структур. А зараз виявляється, що там так чи інакше було багато або колишніх ФСБшників, або, я не знаю, колишніх, мабуть, не буває. Є там вже декілька інструкторів, потім, коли читаєш про них некрологи, раптом виявляється, що там служив до кінця, значить, там в прикордонних військах, це ФСБ, служив, раптом контракт завершився, і він собі просто так переходить в ЧВК. От питання, а так буває? Розумієте, тобто це просто ще один підрозділ російської армії, це не то, що там прямо зеки-зеки. Тому що навіть ті ж такі зеки, знову ж таки, звідки вони беруть зброю? Вони ж беруть зі складів Міністерства оборони. Хто їм її підвозить? Міністерство оборони. Якщо там навіть розказують про те, що у них є там свої літаки, ну вибачте, де обслуговуються всі ці літаки? На яких аеродромах? Звідки в них там керосін і все інше? Все це все-таки з балансу Міністерства оборони. Тому це просто ще одна така з дещо іншим пафосом, з дещо іншою легендою, але це просто ще одна російська військова частина. Тому я б, знаєте, ну там що вагнерівці, що якісь там свіже набрані, скажімо так, десантно-штурмові дивізії росіян, в принципі, ну з військової точки зору це і те, це російська армія. Просто це зараз можна так дещо гарно продавати якось там своєму внутрішньому росіянину і там розказувати про те, що зараз будемо зеками закидувати там українців, вам же все одно зеків не жалко, ну так. От ми їх і використовуємо. Тому ЧВК Вагнер, я ж кажу, це просто ще одна частина російської армії. Тому треба до неї ставитися, я ж кажу, все-таки як до армії.
Ну, я теж до цього, до речі, закликаю. Я на додачу до твоїх слів. Я додам, що не треба думати, що вони абсолютно не вміють воювати. Вони зараз, до речі, не вдевчому зараз намагаються, саме вагнерівці, до речі, переймати нашу тактику нічних атак, ну, скажімо так, нічного просування піхоти, яку дуже активно, до речі, наші збройки використовували влітку. Тобто, ну, вони воюють все одно, звичайно, з російським колоритом. Тобто, грубо кажучи, перша хвиля йде, це йдуть зеки. Ну, тіка взагалі не жалко, потім йдуть мобіки. От далі йдуть уже вагнерівці навчені. А плюс це все у них нормальна кількість дронів, можете мені повірити. Це не зовсім не так, як вам здається. Причому дрони з ночниками, з інфракрасним там цими історіями, тобто все вони бачать. У них є велика кількість там, наприклад, АГС, тобто автоматичних гранатометів, навіть не мінометів, щоб активно накривати позиції, при цьому не було контрбатарейного вихлопу, так би мовити. І все вони вміють воювати, їм таким чином, до речі, вдалося просунутися за останні кілька днів, там, ну, на зовсім не набагато, там буквально на пару сотень метрів, але вдалося. В умовах такої, знаєте, знову ж таки, війни а-ля Верден, то це чимало, я би так сказав. Тому не треба думати, що вони зовсім тупі. Скажімо так, закінчуючи нашу розмову, мені набагато більше оптимізму дарує все-таки те, що російська система, як тільки ти піднімаєшся вище рівня конкретної там бойового підрозділу, вона абсолютно давить будь-які спроби нормального мислення, будь-які спроби якоїсь ініціативи і так далі. Тобто воно перетворюється в стандартну таку тупу рашистську срань, яка вже 300 років не міняється. Але на низовому рівні вони вміють воювати і, на жаль, наносять втрати нашим військам. Це теж треба говорити, а не тільки розказувати, от як ти дуже правильно сказав, ха-ха-ха, тупи мобіки, зеки, вагнеровці, а ми тут всіх убиваємо. Ні, друзі. На жаль, українська армія теж несе втрати. Звісно, вони не співставні з їхніми. Це те, що Антон сказав, да, що просто це реально за листопад, ну, це просто феноменальні результати втрат, але і треба при цьому розуміти, що цих мобіків і набирали, власне кажучи, саме з тим розрахунком. Це і є розмін людських тіл, так би мовити, якщо їх людьми можна назвати, на час. От вони цим і займаються, а за цей час вони будуть намагатися приготувати нові орди. Ну, чесно кажучи, є велике питання, наскільки вони будуть ефективні, але тим не менше вони будуть пробувати це робити. Дякую тобі дуже, друже. Це був Антон Павлушко, провідний аналітик спільноти Inform Napalm. Підписуйтесь на Inform Napalm в соцмережах, підписуйтесь на пана Антона Павлушка, якщо ви хочете дійсно якісної аналітики, а не там різноманітних нафталінових русських і уж тим більше псевдоекспертів з єдиного телемарафону. Дякую тобі дуже, побачимось, почуємось.